Усім привіт! Прийшла з роботи і по дорозі прочитала коментарі до відео. Чи хотіла б я, ну там людина бачила мене на зустрічі з блогерами в Києві ще, коли я жила в Україні. І таке було запитання, чи хотіла б я поїхати в Америку, чи якби не хочу вже. Чи граю в лотерею Green Card? І хочу. Я написала відповідь, але може комусь ще цікаво. Хоча я сумніваюся, що в цей час комусь щось таке цікаво. Бо якось навіть нема хенці до відео. Бо йде. Не хочу називати це слово навіть. Саме знаєте, що на Україні, в Україні чи на Україні, як кому пасує. Ну, якби хотіла сказати, що не дуже я б хотіла в Америку, бо маю інвалідність, друга група по зору, і я не зможу водити машину, а в Америці без машини ніяк. Якби не це, то я би тут купила машину і вже водила. Бо автомобілі тут недорогі, можна було б купити. Бо я навіть своїм зором хочу спробувати водити машину, але потрібно, щоб хтось мене навчив. Але я ніколи не зможу хіба їздити там, як всі люди. Ну і тому я не граю в лотерею. Хоча в цьому році моя подружка якби мене спонукала на те, щоб заповнити заявку на розіграш лотереї Green Card, але я не робила цього. Мені треба зробити фотографію ту спеціальну для тієї заявки, а я ніяк не дійду до салону. Фотосалону, і треба там спеціальна фотографія без фотошопа, і я знаю, що то трошки геморойно, але могла би за якби зробити, заповнити ту заявку, щоб так. Я знаю, що коли не чекаєш, то можна виграти. Ну якби я вже виграла, то я вже щось би далі робила. Ну якби я так не зуставила, якби я виграла, то вже б ну, йшла вперед, бо якщо так, якби Бог дав так, то чого ж не спробувати. Ну, я так завжди вважаю. Навіть Зеланд, якого я слухала довгий час, то в нього такі. Ну, в нього такі аудіо, якби спонукаючи на такі мислі так само, якби що дається, треба вибирати потрібний варіант. То якби я подала, виграла, то я би щось робила, далі йшла вперед. Ну, може б я б отримала, наприклад, грін-карту, поїхала в Америку, десь там якесь місто, де є розвинутий транспорт. Ну, в Нью-Йоркі навіть можна. Хоча раніше я категорично не хотіла, ну, а раніше у мене були трошки другі погляди на життя. То зараз би найближче щось вибрала, там, де є транспорт. І, в принципі, могла б отримати ту вид на жительство, той грін-карт. Отримати, поїхати там, вернутися в Польщу, чи залишитись там, не знаю. Щось би, якби я не прив'язана особливо там нічим, то я могла би туди і вернутися, і залишитись. Ну, я як так мислю, що треба пробувати і робити кроки вперед. І тому, але я нема в мене такої цілі, щоб переїхати в Америку. Єдине, що я переживаю, щоб був спокій і мир і в Польщі, і насамперед, щоб
вже закінчилось те страхіття, яке йде, і щоб люди потиху починали забувати ті жахи, бо мої знайомі живуть під звуки сирен, і то не добре. І гинуть люди. І то не те, що не добре, а то просто страшно. Ось так от. Тому я не маю такої мрії вже переїхати в Америку там чи ще куди. Хоча можна було б зробити візу, наприклад, в Канаду, бо багато людей поробили ту візу. Хоча ж би просто поїхати подивити, що то за країна. І може, якби в майбутньому не обов'язково переїжджати туди, працювати, а можна просто приїхати подивитися, а там видно буде. Звичайно, хотілося б подивитись більше світ. Може зустріти свою пару десь в світі. Ну, не сидіти на місці. Ось так от. Така відповідь. Але я відповіла цій людині, що мені написала. То я думаю, що всі зрозуміли. Ті, хто питав. Ось так. Зараз буду їсти. Завтра ще на роботу. І якось будемо далі. Іти вперед.